Сьогодні день свого створення відзначає Сумська 27-ма реактивна арт-бригада імені кошового отамана Петра Калнишевського. Сьогодні вранці відбулося шикування особового складу і вручення нагород. Отримали бійці і музичний подарунок. До дня створення бригади артилеристи зняли музичний кліп. Старший сержант Андрій Фоменко, автор слів і музики, розповідає, як з'явилась пісня. Пісня називається «Бригада 27». Я її написав під час виконання бойових завдань в зоні операції проведених сил. Тоді ще була АТО. Охорона, оборона, місце розташування бойових підрозділів. Вона задача була. Почав її писати приблизно в 2016 році, а потім, вже, коли сюди повернувся, там вже закінчив. Бригада, ти без зайвих слів вселяєш страх у ворогів. З тобою, бригада, ми єдині і захистимо Україну. Кліп можна переглянути на сторінці бригади у Фейсбук. Опублікували його сьогодні, у день народження бригади. У самій же частині з нагоди свята відбулось урочисте шикування і нагородження. Медалі за поранення отримали 4 бійців. 27-ма артбригада, раніше артполк, утворена у 2008 році. За період із 2014 до сьогодні у боях вона втратила 28 своїх артилеристів. Противник був зупинений та розгромлений на основних стратегічно важливих напрямках на окупованих Російською Федерацією територіях та вздовж лінії зіткнення. На жаль, за ці успіхи під час ведення бойових дій військова частина віддала найцінніше, що у нас було і є, це життя наших побратимів. У бойових діях на Сході сумські артилеристи беруть участь з липня 2014 року. Найбільші втрати артбригада понесла 3 вересня 2014 року, коли під час обстрілу з території Росії українського базового табору під селищем Побєда Новоайдарського району Луганської області загинуло 17 військовослужбовців. Тож після шикування біля пам'ятного дзвону відслужили панахиду. Ігор Стрільцов, Олександр Новожон, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.